Миколаєві в перший день Нового року вогонь в однокімнатній квартирі забрав життя молодого подружжя. Трагедія сталася у дев'ятиповерхівці, розташованій по вулиці Казарського. Про причини і наслідки пожежі – далі у сюжеті. 1 січня близько 7 ранку на спецлінію 101 повідомили – горить сусідська квартира. Проснувся, гуляв по нужді, промовляв. Зайшов в туалет, дивив. Почав спускатися між етажами, смотреть, де дим. Подійшов до квартири, тут що горіло, оттуда пахло. Я визвав одразу практично через минут 10 МЧС. На виклик відреагували бійці пожежно-рятувальної частини Інгульського району. Прибувши на місце події, під час розвідки в квартирі була виявлена подружня пара без ознак життя. Для гасіння залучили 3 одиниці техніки та 12 осіб особового складу. Площадь пожежі становила 15 метрів квадратних. Предварительна версія пожежі є коротке замикання електропроводки в кімнаті, які були підключені. Гірлянди, телевізор, все відбувалося від удлинителя. Додатково на місці працювали бригади швидкої медичної допомоги, співробітники патрульної поліції та оперативно-слідча група. Загиблими виявились чоловік 91-го та його дружина 93-го року народження. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини.